Отож, розпочинаємо традиційно для останнього тижня, фактично, що з району сектору Вугледару, де власне противник продовжує атакувати, продовжує затискати кільця навколо наших бійців. Виглядає на те, що План загальне таке, от уявлення росіян про те, як має виглядатися затискання кілець, яке поки що, однак я скажу виключно в їхній уяві, хоча ситуація направду складна, і ви можете побачити наскільки вузьким є проїзд до Вугледару тут. Ну, якщо не дві дороги є для виїзду наших підрозділів. Тобто, ось таким вузесеньким коридором, який впливає е, на який впливає противник з обох сторін, фактично, що маючи можливість е, не лише артилерійського ураження і мінометного, але й стрілецької зброї, фактично, що е, так, от таким вузеньким коридором, наша 72-га механізована бригада, звідси е, відступає. Е, логістика тримається на двох дорогах, які направду на жаль прострілюються. До речі, ось цей шлях, єдиний до. Вугледара, як на в'їзд, так і на виїзд, він дуже нагадує таку собі дорогу життя. Щось на кшталт того, як відбувалася оборона Бахмуту свого часу. і є такий населений пункт Хромове, який у Бахмуті виконував перекриття дороги життя, і там, там були напевно найзапекліші бої за увесь 2000. 23-й рік, хоча, ну може я неправильно кажу, тому що після цього ще був контрнаступ наш на Запоріжжі. Але от е, бої за дорогу життя проти Вагнерів, Хромовому, Бахмуті зараз дуже це такі чіткі флешбеки до того, що відбувається у е, Вугледарі. Але 72-га бригада, як дуже грамотний підрозділ, навіть коли він виснажений, а він зараз вис... виснажений е, дуже, і дуже сильно. Е, Проводить навіть попри певні ротації в командуванні щодо яких я чесно хочу сказати, навіть про те, що було е, переведено, скажімо так, комбрига Вінника на вищу посаду, там не все так однозначно. От я так скажу: тут немає таких чорно-білих е, визначень. Скажу, скажу відверто: е, чи це добре, чи це погано е, з приводу призначення нового комбригу. Комрига, ну тут звісно, є питання. Діпстейт про це пише не це тема. Скажімо, так погляду. А, але хай там як 72-га бригада, це є надзвичайно грамотний підрозділ, який, навіть будучи виснаженим, здатно е забезпечувати вихід із позиції поетапний з холодним розумом, з холодною головою, з хорошою організацією прикриття цього відступу, з хорошим мінуванням тих територій, звідки е виходить е підрозділ. Тому саме тому ми власне спостерігаємо те, що відбувається з Волгодаром. Що йому і я в тому числі відводив можливо лічені години та лічені дні. Але 72-га бригада е, утримує і потроху поступово з ар'єргардними боями та відступами організовує цей відхід, при тому, що Вугледар дуже і дуже сильно бомбардують. Е, от можете побачити один із епізодів таких шалених бомбардувань зараз. Наприклад, за інформацією аналітиків Deep State, для взяття Вугледару, Росіяни залучили додаткові ресурси у вигляді регулярних сил і спеціальних підрозділів зокрема підрозділів безпілотних авіаційних комплексів комплексів, які дуже активно працюють в цьому секторі дронами, і між іншим, мені хлопці розповідали, що якісь такі дрони використовують ну. Сучасні, скажімо так, нові рішення, які просто як вогнеметні системи такі собі. Це не як наші дрони-дракони, а це як як щось таке термобаричне, котре залітає у приміщенні і просто вогнем заливає їх а, паралельно з наступом піхоти. Ну, от власне, росіяни стирають місто із лиця землі. Кадри щойно ви бачили, як виглядає печально вугледар. Тому тут триматися нема за що, нема як, нема ким. От що власне є, але е також простежується певний такий план, скажімо так, е окупантів. А до речі, давайте ще по ситуації в Вугледарі. Я долучу зараз іншу онсінтерську карту. Вона дещо краще з прив'язкою до Google Maps, показує ситуацію у місті. Е отже, дивимося уважно, що у нас тут є в Вугледарі. Фактично, це актуальна ситуація станом на вчорашній. Десь приблизно середину дня, коли росіяни от в східному секторі вони вже зайняли е, приміщення, е, та це навіть не, не лише вчора сталося, це сталося ще фактично в п'ятницю, коли росіяни зайняли приміщення тут е, і Коледжу і е, південно-східної частини міста дісталися до центральної частини. Фактично, зараз ви бачите, в південній частині Вогодару велика, велика така собі сіра зона. Е, ну і зона контролю наших військ залишається виключно в центральній частині в районі Волгодарської міської ради і півночі е, е, школи тут ще є, як е, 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 рубежі оборони. Тобто, така поступово поступовий відхід наших військ звідси відбувається. хоча Тут дуже складна на правду, ситуація. Направду дуже складна ситуація. Росіяни ж при цьому намагаються двома клешнями е, зробити подвійне кільце оточення. Мені здається, не те, що намагаються. Вони б хотіли, звісно, це зробити. Не факт, що в них вистачить сил та можливості це зробити, але їхнє бажання таке спостерігається. Як вони можуть е, хотіти формувати це подвійне, скажімо так, кільце оточення, е, одне безпосередньо в самому вугодарі. От по таких напрямках так ліворуч, праворуч нашої оборони, друге з водяного водяного через шахту Новодонбаську на Богоявленку формувати ось таке друге кільцеве оточення за класикою, скажімо, того як книжка пише. Але поки що росіянам це не вдається поки що є надзвичайно, як я ще раз повторюся, грамотна та хороша організація відходу нашої 72-ї механізованої бригади чорних запорожців, однак. Логіка, сенс так довго триматися в місці. Ну, якщо втрати там не множаться, не мультиплікуються наші втрати, то можна. А у випадку таких загроз, які, на жаль, ми спостерігаємо, я продовжую залишатися скептичним щодо оцінок та можливостей і розуміння того, чому це так довго відбувається. Хоча пані міркування є, які я не буду озвучувати. Якщо говорити про харківський напрямок. Сватівсько-купінський, назвімо його так, райони населених пунктів Колісниківка, Кругляківка, Піщане, Там, де противник створив ось такі просування. До речі, дуже незручне просування. Поясню насамперед, чому такої простої, навіть можна сказати, деяким чином військової логіки, хоча тут і життєва логіка застосовується. Уявіть собі, що лінія фронту пролягала би ось так. Так, так, як вона і була, е, скільки тут буде е, дальність кілометражу, скажімо так, цієї лінії фронту, це 11 і ну з хвостиком, 11 кілометрів, грубо кажучи, е, для того, щоб закривати такий ресурс в 11 кілометрів, такі таку лінію фронту треба ну, значно менше підрозділів, значно менше бригад, ніж. Якщо закривати, дивимося, яку тепер ділянку фронту дуже на скидку, так на око закривають е, наші бійці. І наскільки вона розширилася, і скільки тут зараз кілометраж за рахунок ось цього вклинювання з'являється? Тобто, е, це ж все території, це ж все місця, які потрібно закривати підрозділами. Ти не можеш зробити, дірку. йому умовно кажучи, тепер от зв'язку з цим проривом окупантів з 11 кілометрів, це стало 46 Саме тому тут е, з'явилася потреба значно більше ресурсів застосовувати. Це дуже проста, зрозуміла в якійсь мірі логіка. Постійно такі вклинювання в оборону противника намагаємося робити ми для того, щоб не було рівної ділянки фронту, для того, щоб противник не міг застосовувати менше своїх ресурсів в обороні. Так само зараз і тут зробив серйозні проблеми. Нам насамперед цим серйозні проблеми зробив противник. Настільки можливо, розрізанням логістики і перерізанням нашого лівобережного скільського плацдарму, скільки радше ось таким. Ну, значним розширенням фронту з 11 до 46 кілометрів. Це фактично в чотири рази, і це так на око я сказав. А в чотири рази відбулося розширення цього фронту. І так, і значно більше ресурсів та бригад сюди змушені ми були застосувати. Втім, вертаємося до цього напрямку. Вчора я спілкувався з, з бійцями 77-ї аеромобільної бригади, котрі тут уже пів року, по суті, що можливо навіть і більше трішечки забезпечують ну відносно стримування цієї ділянки фронту. А так ось. Що вони розповідають? кажуть два тижні тому було значно гірше зараз. Справді прибули додаткові резерви, додаткові підрозділи, які дозволяють і допомагають тут стримувати цю навалу противника. Більш того, справді я вже цю таку думку обережно висловлював минулого тижня, що тут уже й ворогу потрібно трішки похвилюватися чи не зріжуть раптом цей його клин, а, тому що ну тут, скажімо так, широта його. Доволі таки невелика, доволі невелика, е, скільки кілометрів можемо порахувати От в максимальній точці в піщаному, це десь 5 кілометрів. Це реально дуже не широка ділянка, на якій ну, противнику може бути так би мовити, складно е, і дещо небезпечно за рахунок того, що якщо я не знаю, чи є ці сили, але якщо в зсу будуть е, сили на Маневр у відповідь на удари по флангах, то все це угруповання військ противника може опинитися в серйозному такі проблемах в оточенні. Проте з поки що не виглядає на те, що в нас є ресурси на такі дії, направду не виглядає хоча вони були б цілком логічними до виконання. Отже, але зараз ситуація пенальні стабілізації оборони, не кажучи зараз про контрдії про стабілізацію оборони на цьому напрямку. Од бійці кажуть, що трішечки стало. Краще, скажімо так, із тим, що маємо зараз на цьому спрямуванні. Плюс, от до прикладу, повертаючись до статистики, тієї ж таки 77-ї аеромобільної. Я зараз спробую продемонструвати вам, друзі, а що таке, от коли наші бійці говорять про просто колосальні втрати ворога за статистикою. Бригада, що півроку тут оперує, знищила 3 тисячі осіб особового складу противника. 3 тисячі окупантів вбито. Якщо три тисячі вбито, то це ж мінімум в два рази більше зазнали санітарних, тобто втрат, поранень, каліцтв і тому подібне. Тобто вкупі це десь виходить 9-10 тисяч військ. 9 тисяч... Або 10 тисяч військ це ну рівень мінімум двох бригад. мінімум. а то й, можливо, навіть і трьох, тому що коли ми говоримо в принципі про знищення боєздатності підрозділу, це ж не йдеться про стирання його в нуль. Ну тому що так не буває. Не можна там стояти в обороні в десятьох, і коли ти залишаєшся один, ти в принципі вже не є бойовою одиницею. Ти втратив боєздатність. Вважається, що таки в адекватних арміях 30% відсотків втрат підрозділу, це вже вже є втрата. Боєздатності в окупантів ця цифра навпаки доходила до 30% забезпечення забезпечені підрозділів особовим складом і технікою і всім, всім всім необхідним. І все рівно це залишалося так би мовити бойовою одиницею. Але е, припустимо, навіть що ну нехай це буде там 50, нехай не сім сам сімдесят е, щодо з, з такої бойової злагодженості та можливостей противника. Якщо перенести ці 70% на 9 тисяч, то це фактично буде еквівалентом навіть більше ніж двом бригадам трьом бригадам бригада можливо, uh, і це просто феноменальні втрати. Одна наша аеромобільна бригада десантно-штурмових військ українських знищила три бригади противника за півроку боїв на цьому напрямку. от уявіть собі дзеркально протилежну, не дай Боже, ситуацію, коли би ми втратили збройні сили, Україна втратили би три бригади у сточили б у таких боях. Виявляєте, який це би був ну скандал? Що би це було? Які би це були відчуття? Яка би це була паніка? Три бригади це не батальйон, це в цілі бригади. А от окупанти це сточили. Тому знову ж таки про знищення їхньої складової, ось, зокрема цієї піхотної, це головна задача зараз, яка стоїть перед нашими військами. Я ще тільки зачеплюся за покровську ділянку фронту, тому що на жаль, тут у нас сталася така ситуація. Росіяни застосували умисно розстріл, найбільш масовий відомий випадок страту українських військовополонених. Це сталося на цьому напрямку Покровському поблизу населеного пункту Микола... Миколаївка. Сухий яр. Ось в цьому районі. Я з ясна річ не можу і не буду показувати це відео, коли 16 наших бійців вийшли з піднятими руками з позиції, здалися окупантам і всіх їх вишикувавши в, черен... в Шеренгу. Просто в спину розстріляли, а потім добивали тих, хто проявляв ознаки життя, підходили і впритул розстрілювали з автомата. 16 робітців Офіс генпрокурора вже відкрив кримінальне провадження щодо цієї події, і це сталося от теж тут на Покровському напрямку. Що росіяни яким чином хочуть от ще більше нас загнати в такі, таку кризову ситуацію сприйняття цієї війни, наскільки вони не люди. Це тільки підкреслює те, ким вони є. І з ким ми воюємо, це те, що стається на Покровському напрямку. Тут вкрай складна ситуація. Направду а зараз чітко помітно, що росіяни готуються до подальших штурмів, зокрема і на Покровськ, формують так звані підготовчі дії, підтягують можливі резерви для того, щоб і я думаю, що найближчим часом ми побачимо чимало піхотних штурмів в напрямку Покровська Мирнограда на застосуванні, в тому числі, і одноразових мотоциклів. Максимально швидких способів атаки, думаю, що зараз, вивільнивши ресурси із Вугледара, це може спостерігатися. Зрештою, але перш ніж це буде, потрібно вирішити питання з Селидовим Сукуреним і всіма районами, скажімо так, південно-покровського напрямку. Отже, Селидове, воно направду в геть складній ситуації. Як ви можете зараз бачити, просування навколо цього населеного тут, по перше, найбільша кількість атак згідно зі зведенням генерального штабу серед усього фронту до чотирьох десятків за добу відбувається тут бойових зіткнень із противником. По-друге, селидове затискають з півдня з півночі по центру. На нього тиснуть зрештою, як і цукурене. Ви бачите, ці останні зміни на мапі Діпстейт з цукуреним теж далеко не все гаразд. На жаль, цей населений пункт росіяни. Фактично що уже займають далі. Після цукуреного ну от основні бої мають заточитися за якраз таки повторююся, Селидове і за гірник. Безсоніно гірник разом із Корахівкою має бути на наступна хвиля боїв окупантів, які мають можливість певний ресурс відтак після взяття Вугледара вивільняти. І безсуніно це буде тут відбуватися вже зараз. Є певні ознаки, от, от таких таких речей. Зрештою, як і з'явилися ознаки на корахівському напрямку. от, Буквально ще нещодавно захисники Костянтинівки, Паросковіївки. Цьому напрямку бійці 79-ї десантно-штурмової бригади. Вони казали, що росіяни атакували на автомобілях, там, на мотоциклах, е виснаживши свою механізовану компоненту. А зараз, знову ж таки, вже з поступовим вирішенням вугледарського, назвімо так, питання, е вони почали застосовувати броню. Е відео, це, я не можу тут показати в огляді. я з Поділюся ним, я вже поділився ним. Це ще вчорашнє відео. Воно у мене висить на каналі на моїй сторінці в телеграмі. можете зайти, подивитися. Не можу показати це відео, тому що ну там багато. Хадрів ударів по піхоті, але м, таку нічогеньку колону тут роздовбали наші бійці 79-ки, 19 одиниць російської бронетехніки було знищено, точніше не так, знищено було 4 танки і 2, 2 бойові броньовані машини, тобто 6 одиниць бронетехніки з 19-13 в ході цього цієї атаки, ну просто побачили, що їм там буде непереливки, розвернулися та й утекли. Це те, що по Курахівському напрямку, і це те, що зрештою демонструє певну тезу хорошу для нас, яка проявляється у тому, що коли окупанти наступають на Вогледарі, вони не мають техніки для того, щоб наступати на Кураховому. Коли окупанти захоплюють Вогледар, вони отримують можливість вивільнити свій ресурс. Тобто, це є ознака того, що виключно зараз на одному напрямку росіяни здатні проводити такі атаки. Ну або шашки нагола і одноразові атаки проводити, як вони провели у Вовчанську, про що я розповідав. Віна. Нанадцять одиниць бронетехніки позавчора, е, котрі тут намагалися штурмувати е, вовчанський агрегатний завод. Вчора вже під'їхала інформація від самих росіян про те, що в ході цих штурмів не лише 17 одиниць броні було знищено, а, а це багато, це дуже багато. Так ще цілу роту окупантів. Ну, тобто, це десь більше 100 осіб особового складу просто утилізували російські командири, які відправили на самовбивчі атаки на вовчанськ е, свої підрозділи. Ну от зрештою, так. Так би мовити, по фронту це й усе були, звісно, атаки в нас з боку противника на Луганщині були атаки на Торецьк, Але наскільки можуть нас сьогодні говорити, вони закінчилися не успіхом для противника. От така ситуація на фронті, друзі. Не похнюплюйтесь, не приймайте мій такий, можливо, дещо засмучений настрій. Я просто реально от велику таку тираду приділив тому, що я не знаю, що росіяни приймають для того, щоб лізти, бо я не збагну. Я не ніколи не можу знайти цієї відповіді. Що ця орда робить взагалі що в неї в голові? треба шукати якісь асиметричні методи зброї яка би їх косила пачками ці штуки є зокрема наприклад роботи з різними автоматичними турелями наземними роботизованими комплексами я в які я щиро вірю і по волонтерськи вкладаюся в роботу над е, різною розробкою та стимуляцією таких подібних проєктів е, ну а друга – це все ж таки певна мотивація до речі варто похвалити наш Кабмін, який вчора врешті решту хвалив рішення про те що е, нарешті можна е, за системою рекрутингу коли ти хочеш піти служити до якої до котрої з бригади на конкретну позицію, ти можеш це зробити в обхід ТЦК. Ти можеш це укласти, скажімо так, контракт напряму із командиром бригади, в якій зацікавлений ти служити, я обома руками вітаю це рішення е, ніколи не буває пізно, але можна було б раніше, скажімо, так, це все зробити. Курськ, Курська область, а власне зміни, які відбулися на мапі Діпстейт за останній час, це втрата нашими підрозділами. е, отут Обухівка здається, називається населений пункт, поблизу снагості в бік а, Любимівки. Росіяни зробили ці штурми, провели зміни на Мапі Діпстейт. ну, це власне є ознакою того, що про що я говорю нещодавно, що стало значно складніше. Воювати на Курщині, нашим підрозділам, коли Росіяни зібрали вже достатній комплект військ. Тобто, тут уже ніякої несподіванки, тут навпаки їхні штурми, і зараз наша оборона ось головні задачі для нашого війська. Паралельно із цим доволі таки непогано наразі в утримується наша оборона в районі веселого, куди окупанти провели низку атак і втратили свої бойові машини десанту в цьому напрямку. Ну і головні дії, скажімо так, головне устремління наших підрозділів як я розумію, відбувається в бік таких населених пунктів, як Каучук, Шептухівка, Ольгівка, Крем'яне. Тобто, от в цих в цьому районі висот на Корініве. На жаль, Корініве, яке не вдалося взяти з ходу от зараз воно грає трошечки негативну історію для нас, тому що це важливий логістичний хаб росіян, і, і в принципі, ось це такий вузол оборони, так скажімо, як вугледар, ну. Не, не пряма аналогія, але але те, про що я говорив, що в принципі все прив'язується до великих міст. От Корінєво таким містом, таким селищем і містом є. На жаль, його не вдалося взяти. Зараз є устремління наших військ розширити плацдарми тих рубежів, які на висотах в межах цього Еліпса, який я окреслив на мапі. Е ну, значно складніше, скажімо так, стало тут воювати, але суджа. Яка є великим, якраз таки опорним пунктом? Вона отримується тут все доволі таки міцно і непогано в цей час. Ще варто сказати про Харківщину, так тому що таке враження, наче тут застигла лінія фронту. Приблизно так воно і є. До речі, на цих за цих півтора кілометри в напрямку кругляківки. Окупанти реально загальмували Це у того, що прибули у нас підрозділи, і на фланги е, прибули укріплення і е, якісні дронові підрозділи. На сюди прибули, які знищують будь-які спроби е, окупантів. Ну а 115 та бригада. Механізована, що тут стоїть, вона у нас утримує доволі таки стійко, тримається на берегах річки Оскіл. Тобто і ворог не може просунутися. Ну і схоже на те, що і ми не можемо зрізати, на жаль, цей триклятий виступ окупантів, який утворився. Хоча, хто зна, можливо, можливо, якісь сюрпризи будуть підготовлені все ж таки противнику. Ну але про них, звісно, говорити в прямому ефірі недоречно. Вчора надвечір я дізнався про хороші новини в нас. Ну поки я не буду говорити широко, що це за хороші новини і де вони саме є, скажімо так: от на Кремінському напрямку, е нашим бійцям вдалося відновити е втрачені позиції, і на цій ділянці фронту постійно зберігається позитивна динаміка. По е ось таких діях до речі, от е покажу цікаве відео з Невського. Де добряче перцю насипають наші бійці росіянам? 67 цьому механізована бригада показує, як знищує ворожий танк. Це все відбувається у Невському, власне кажучи, повертаючись до ширшому сенсі цієї ділянки фронту. Постійно є доволі таки позитивна динаміка, але чомусь вона не помічається широким загалом. Ця позитивна динаміка починаючи з того, що в Білогорівці на Луганщині красунчики з 81-ї аеромобільної бригади утримують фронт. Південніше них 54-та та ж таки бригада теж утримує фронт. впродовж ледь не усього періоду повномасштабного вторгнення і не дозволяє ворогу просуватися до сіверська, продовжуючи тим, що саме тут на Кремінській ділянці, скажімо так, відбувалися останні активні. Дії е, і успішні штурми з боку е, сил оборони нашої держави, зведений ударний кулак підрозділів Національної гвардії Азов і Буревій свого часу. Тут в Чарівному лісі Сербіянському лісництві провели успішні контрнаступальні дії. Згодом е, північно-західні шетерне 60-та, 63 третя, 66-та бригади. Е, всі включилися в. Е, там, здається, ще 21 перша раніше була, і може помилятися. Включилася в те, щоб відстояти і не допустити противника до річки Жеребець зараз. Ну. Власне, чекаємо на подальші хороші новини вже в межах офіційної інформації, або бодай е зведень на ресурси Діпстейт. Але ну такий, от певний обережний анонс можу е застосувати, сказавши, що від хлопців вчора ввечері дізнався ці новини, і вони мене дуже дуже сильно потішили. На правду під вчорашні перед перед сном, скажімо так. Е ну і крайній напрямок, де також варто похвалити за стійкість оборони, хоча і при цьому. З постійними шаленими тисками з боку противника, це Турецьк нью -Йорк. е, бригада Азов, от про яку що не говорив, що вона працювала раніше на Лиманському напрямку. Зараз е, приміщена під Турецьк, під прикриває фланг Турецька. Е, ось тут якраз відбувається те. Що і має недопускання противника до флангових штурмів і атак на турецьк, постійні контратаки противника, постійні ось такі вилазки, Де, от, ви бачите, це конкретний епізод, де наш танк розстрілює дві ворожі БМП, злагоджена робота. Технологічних засобів те, з чого починали, дронів, наземних роботизованих комплексів і тому подібне. У нас є класні підрозділи, які вміють цим послуговуватися, і які вміють це робити. Третя штурмова Азов, п'ята штурмова бригада. Ну, багато у нас є цих підрозділів. Всі наші десантні частини. Однак з десантниками є інша проблема, що їх постійно. Кидають в таке пекло, що в тому пеклі дуже важко виживати, але вони демонструють ну, просто чудеса, такі стійкості, і треба якось приймати цей досвід. Ну треба принаймні про це говорити, а не просто вдягаючи рожеві окуляри, казати, що у нас все добре і нічого поганого нам ніколи ніяк ні в яких випадках не загрожує. Ну такі не мене панічний в жодному випадку не панічний. Ви знаєте, друзі, що я позитивний реаліст в окресленні тих ситуацій, які є на фронті, тому що об'єктивно кажучи за рік просування. Я думаю, що багато хто з вас бачив цю карту, яка зараз гуляє телеграмом, яку зробив е, мій мій товариш? Рома Шрайк. Е, видно, що з 1 жовтня, по 1 жовтня, 1 жовтня 23 року. По 1 жовтня 24-го року. Просування ці противника є. Але вони не такі великі, які б на які б могла розраховувати ця 700-тисячна армія. Ну, от якось так. І до речі, в контексті технологічних ресурсів та сил треба рахувати той аспект, що в майбутньому росіяни будуть атакувати великою кількістю піхоти. Вони будуть застосовувати і застосовувати цю свою сучасну нову нову тактику штурмів піхоту. Тому про це теж треба завжди думати. Відтак автоматизовані турелі можливо бачили такі машинки, які виїжджають, відпрацьовують кулеметною чергою по окупантах і заїжджають. Я вірю в них уже півроку. Я в них сам інвестую свої волонтерські зусилля і закликаю вас всіх це, до речі, друзі, робити. Варто сказати про рух росіян на Курахівському напрямку. Знову ж таки, після виходу з Богдара вони, росіяни, маю на увазі, зуміли тепер закцентувати свою увагу на двох напрямках: це район Курахового район. Катеринівки, водяного, Костянтинівки тобто, ну все з метою того, щоб зрізати ось цей виступ, який тут сформований в районі Вугледару, назвімо його таким от. Десь приблизно штихпунтирною лінією, щоб зрізати цей виступ і розслабити трішки свої війська, хочуть росіяни. Відтак вони використовують максимально кабівську компоненту і пішли атаками на позиції 79-ки. Наприклад, в Катериніці в цих районах тут були просування нещодавні у росіян. От ми можемо їх бачити на карті змін за 3 жовтня на мапі Діпстейт. Ну і відтак. Взагалі бійці 79-ки показали цей механізований накат на свої позиції. Застосовано було до 10 одиниць бронетехніки, 9 безпосередньо коробочок та одне, один танк. Ну, Коробочка це. Бронетранспортер, наприклад, е, і, от, власне, їх 9 штук було використано та один танк в підсумку. Один танк та п'ять бронемашин знищено. Ще е, одну бронемашину пошкоджено. Тобто сумарно сім одиниць техніки. Е, решта повтікали також е, до півсотні росіян. Зазнали різного роду поранень, понівечень або. Вбивства або вони були там вбиті задвосочення. Ось така доля спіткала це до речі, не повне відео. Я його обрізав спеціально, тому що там потім ну, багато кадрів того, як добивають російську піхоту. Це не можна показувати на Ютубі. Е, це я виклав у себе на телеграм-каналі. Можете зараз зайти і подивитися в такому важко сказати, що це симпатичне ранкове відео, але але є там це відео от уже зараз ці хвилини по завершенню вами. Перегляду огляду карти бойових дій, також варто сказати ще про е, і про харківський <кій> напрямок, е, що ми маємо тут е, так. Курахове ми вже проговорили. Харківський напрямок е, це район е, Колісниківки та. Кругляківки тут, власне, також є зміни на мапі. Зміни другий день поспіль. Зміни відбувалися е, і ось позавчора, і зміни е, і вчора е, відбулися з просуванням росіян загалом на усьому е, купінсько-сватівському, скажімо так, районі. Але найбільше звертає увагу е, саме ось цей ця ділянка, де росіяни прориваються до річки Оскіл. Е, в чому Тут замисел. Ну, звісно, так, це, це прориви, не такі, можливо, стрімкі, е, як би вони хотіли мати, бо вони мають на увазі росіяни, але головний замисел тут можна побачити із застосуванням супутникової карти. Е, прорвавшись до колісниківки, ось до цього населеного пункту. Е, що зможуть відтак росіяни? Вони зможуть рухатися далі по дорозі, і ця дорога від колісниківки, як ви можете побачити, веде до Ківшарівки, е, а Ківшарівка це уже Куп'янськ. Вузловий дуже важливий наш логістичний хаб, тобто ось. По цій дорозі далі безсумнівне устрімління окупантів буде, якщо вони дійдуть до Колісниківки. Тому певні перестороги по цьому напрямку є, але відносна стабілізація напрямку була досягнута за рахунок направлення туди додаткових наших резервів. Однак, поки що ще цих резервів все ще недостатньо для того, щоб, ну скажімо так, зрізати всі е, виступи окупантів, тому що воно, наче так, начебто, так, дуже проситься на те, аби е, справді е, була. Ну, скажімо так, зрізання цієї ділянки території, ось такі друзі. Маємо справи у нас на фронті. Не все розкішно добре, але принаймні нам потрібно говорити нам потрібно вирішувати. Нам потрібно піднімати ці теми до обговорень, і не потрібно, очевидно, напевно, що замовчувати. Черговий виток ось цих проблем, які потребують вирішення, вирішення. Перепрошую, він уже назрів. Говорімо, я буду старатися це робити, але при цьому ми маємо не втрачати стрункості, стійкості нашого тилу. Тому що якщо зараз ми всі почнемо туди дрейфувати в бік зради, це ну повірте, нічим добрим не закінчиться. От направду нічим добрим не закінчиться. Тому тримаємо сті рівне, рівненько, і я вам дякую за увагу. Дякую за залученість до підтримки Збройних сил України. Бережіть себе, тримайтеся. На все добре і до нових зустрічей!